Всьому Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за попередню добу бойовики 16 разів порушили режим тиші, накривали позиції армійців із забороненою Мінськом великокаліберної артилерії, кулеметів, гранатометів, БМП та стрілецької зброї. Про ситуацію в районі Світлодарської дуги розкаже Руслан Сміщук. Це передові позиції на Світлодарській дузі поблизу непідконтрольного Дебальцевого. Вдень тут порівняно тихо. Небезпечно стає після заходу сонця. Все починається десь з 20-ї години. Йде обстріл з кулемета, потім з АГС працюють, СПГ, ВОГ-25 летить, ну і снайпера працюють, також ДРГ, ну, тобто цілий набор. Супротивник, тут розповідають бійці, надто підступний. Часто вдається до відтяжних атак, щоб потім зненацька завдати потужний вогневий удар. Розказують, що там лохи, шахтери. Ні, там нормальні хлопці, вони знають тактику дій, вони чітко працюють. Стріляють вони інколи взагалі, Бог знає куди, інколи стріляють. Це такий, як обманний маневр для того, щоб витягнути нас на вогонь. От ми намагаємося на це не вестися. Крім того, періодично бойовики влаштовують провокації для камери, розповідають нацгвардійці. То зав'яжуть бій, коли в них на позиціях пропагандисти, то влаштують підпал. На одній з їхніх позицій просто спалахнув дім серед ночі. От, там пару вистрілів патронів, вони дали невелику чергу, те все засняли дуже красиво на камеру, потім записали якусь аудіозапись про те, що там горіла якась жіночка, вона була сліпа, її спасав якийсь там, така плачевна історія. Значить, він там сусід якийсь, які сусіди, якщо це сіра зона. Ну, а поки є вільна хвилина, нацгвардійці посилюють оборону та готуються до холодів. Оборону тут тримати доведеться ще довго. Характер у них є. Але ми теж з характером показуємо свої зуби. Назад відступати у нас хлопці не будуть. Зразу кажу, хлопці настроєні тільки на перемогу. Земля наша. З Донеччини Руслан Сміщук, Богдан Саврудський та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Спалах дифтерії зафіксували в Ужгороді. Недугу діагностували у 15 студентів-іноземців місцевого вишу. В одного тяжка форма захворювання. Більше про ситуацію наші кореспонденти. Біль у горлі, набряк, сірий наліт на мигдалинах, висока температура, загальна слабкість. Із такими симптомами від початку тижня звертаються до медиків студенти в Ужгороді. У 15 студентів-іноземців діагностували дифтерію і офіційно заявили – в місті спалах хвороби. Ми провели консилярний огляд цих хворих і все-таки ми виставили діагноз дифтерія. Ми сьогодні вже написали звернення до Міністерства охорони здоров'я. Ну і крім того, будемо звертатися в телефонному режимі і почуємо, що нам обіцяють. Усіх хворих наразі ушпиталили до обласної інфекційної лікарні. Токсигенний штам недуги, гостру форму, виявили тільки в одного. Медики проводять додаткове обстеження. Перевіряють усіх, хто контактував з хворими. В університеті створили протиепідемічну комісію. На даний момент уже ми рекомендуємо усім студентам, викладачам, співробітникам нашого університету проходити вакцинацію. Медичний факультет номер 2, стоматологічний факультет. Це студенти, які безпосередньо контактували з особами, серед яких виявили перші випадки дифтерії, вони будуть у зоні безпосередньо пильної уваги. Наразі в області лише 8 доз спеціальної сироватки, яка лікує гостру форму недуги. Лікарі звернулися в Міністерство охорони здоров'я за додатковими препаратами. Проблем із вакцинами проти дифтерії немає. Більше того, у зв'язку з низьким рівнем вакцинації населення є великі залишки. Щодо сироваток, сироватки були поставлені в кількості 200 флаконів на початку березня, розвезені в області, кількості 8 штук кожній області. Тобто наразі Україна забезпечена сироватками від дифтерії як лікувальним засобом. За даними обласного управління охорони здоров'я, щеплення від дифтерії має менш ніж половина закарпатців. Нині всі медзаклади області забезпечені вакциною. Утім, перед щепленням важливо пройти обстеження в сімейного лікаря. Протипоказами до щеплення є підвищення температури тіла, загострення хронічних захворювань, якісь виражені алергічні реакції. Єдиним способом захисту від дифтерії, нагадують медики, є вакцинація. Щеплення потрібно робити кожні 10 років. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область.
У Львові 16 студентів одного з училищ, що отруїлися перцевим газом. Половина зараз у лікарні. Їхній стан стабільний. Хто і чому розпилив небезпечну речовину? Дивіться далі. У Львівську міську дитячу клінічну лікарню доправили 16 вихованців Ставропігійського училища. Наймолодшій дівчині 14 років. У всіх однакові симптоми. У всіх підлітків були ознаки гострого отруєння інгаляційним середником. Як вдалося вияснити, це отруєння виникло внаслідок розпилення перцевого газу. У всіх практично були однакові скарги на загальну слабість, нудоту, першіння в горлі і сльозоточивість. Перцевий газ у гуртожитку розпилила 17-річна студентка. Дівчина переконує, те, що це балончик із газом, просто не знала. Подумала, що то парфуми, тож і пирснула. У мене хлопець взяв зерна і каже, я тобі принесу. 4 дні він не приносив, я до нього зайшла в кімнату, спиталася хлопці, там свідки бачили всі. Я взяла сумку, відкрила, побачила його зерна, свої не бачила. Побачила, ну це, я не знала, навіть не прочитала, не встигла прочитати. А вікна були відкриті, і я чихнула просто в вікно. Перцевим газом отруїлися студенти, котрі знаходилися в кімнатах поверхами вище. Сама ж дівчина не постраждала. Приміщення навчального закладу провітрюють. Учня я розпитала про те, чому в нього знаходився цей газовий балончик. Він розповів, що це для самозахисту. На жаль, діти є недосвідчені і не завжди вони контролюють свої дії і передбачають наслідки своїх дій. У поліції нині перевіряють усі деталі інциденту, а також де студент міг взяти балончик з газом. Галина Якошко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Федеральний суд США зобов'язав Державний департамент протягом місяця оприлюднити документи, які стосуються України. Про це повідомляє CNN. Йдеться про записи розмов держсекретаря Майка Помпео та особистого адвоката президента Дональда Трампа Руді Джуліані, пов'язані із розслідуванням справи про спроби тиску на владу України, а також документів щодо відкликання американського посла Марії Йованович. Південь Франції заливають рясні дощі. У регіоні затопило кілька міст. Тисячі мешканців містечка Без'є довелося евакуювати. І ще 500 лишилися без електрики. У Аржелес-Сюрмер автівки просто змивало водою. Дороги залиті багнюкою. Минулося без жертв. За прогнозами синоптиків, така погода в регіоні протримається ще добу. Це щось неймовірне. Я ще не бачив, щоб вода так швидко прибувала. 20 років тут живу, але таке сталося вперше. Мультфільми власноруч створюють діти у Вишгороді. Там при Товаристві Червоного Хреста працює мультстудія. Учні виліплюють пластилінових героїв, а потім оживляють їх за допомогою анімації у техніці стоп-моушен. Для маленьких відвідувачів такі заняття безплатні. Усі картини на важливі соціальні теми. Як народжуються пластилінові стрічки, бачила Катерина Сривкова. Усе починається з обговорення сценарію та розподілу ролей і завдань. Хто буде стучати? Пластилінові герої та саморобні декорації. Малеча створює черговий короткометражний мультфільм. Цього разу про те, як любов може подолати страх, а часом навіть врятувати життя. Поліна та Соня виліплюють головного героя. А черепашки, которая застряла, и ей хотят помочь люди, но она некоторых боится, а потом залазит кому-то на ручку и уже перестает бояться. Сейчас очень много очень таких замкнутых в себе людей, ну, и они, как сказать, они такие замкнутые, что если даже хочешь им помочь, то вони не відкриваються, а просто убігають. Коли все готово, розпочинається найцікавіше. Персонажів беруться оживляти. Ми не знімаємо мультик. Фотографуємо, потім з'єднуємо. Подожди минуточку. Давай фотографуємо. Готові стрічки викладають на сторінці у Фейсбуці. Під час занять вони навчаються створювати сценарій, створювати персонажів, декорації. Потім вони вчаться анімувати їх, вони вчаться командній роботі, мілка моторика в них розвивається. З
Світлана тут генераторка ідей. Усі сценарії для мультиків пише саме вона. Каже, спочатку розширювати студію не планували. Втім, тепер заняття можуть відвідувати усі охочі. Спочатку це було як психосоціальна підтримка для діток неповних сімей. У нас були дуже скуті діти. Був хлопчик, який приймав участь в озвучці, і саме в цій озвучці ми почули його голос вперше. Це була наша перемога. Почати із самих-самих найменших, це наших дітей, показати, що таке доброта, любов, повага та милосердя до ближнього. За кілька місяців діти разом з волонтерами вже встигли створити понад десяток коротких мультфільмів. Усі вони про небайдужість, взаємодопомогу та милосердя. Зупинятися на цьому не збираються. Усі гуртом вже думають над сценарієм наступної стрічки. Катерина Сривкова, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.